Сьогодні ми прощаємось з мужнім воїном, справжнім захисником нашої батьківщини, воїном Антоном. З великою людиною, яка була сформована доброю, чесною, мужньою і людиною, яка вміла по-справжньому любити. Сьогодні, прощаючись з ним, просимо Бога, аби Господь побачив той його найбільший прояв любові. Своє життя віддав для того, аби жили інші, усі ми з вами. Царство Небесне спочилому, справжньому захиснику і воїну Антонію. Нехай Господь прийме його в свої небесні оселі. Слава Україні! Героям слава!